З кожним роком йога здобуває все більше прихильників по всьому світу. Все більше людей позбуваються стереотипів щодо цієї древньої практики і починають проявляти до неї інтерес. Для багатьох йога стала стилем життя. І тут немає нічого дивного, адже йога – це комплексний розвиток і тіла, і свідомості. Така собі вигідна пропозиція. Два в одному. І сьогодні ми максимально розширимо ваше уявлення про йогу разом з інструкторами йоги Тетяною Максак і Дмитром Поповим. Тетяна, Дмитро, що ви сказали? Сатнам. Сатнам. Бачите, яке цікаве у нас таке спілкування починається. Давайте розпочнемо з невеликого відеопрев'ю про вас, Тетяна. А вже потім поспілкуємося. То, шановні, увага на екран. Тетяна Масак – засновниця занять живої йоги в нашому місті. Йога для неї – це інструмент для гармонізації усіх сфер та усіх складових її життя. Це баланс для тіла та духу. Це спосіб легко, комфортно, в зручному для неї режимі покращити своє здоров'я і тримати у тонусі м'язи, внутрішні органи та системи. Йога – це шлях до внутрішнього світу. Її особистий шлях унікальний і неповторний. Тетяна любить йогу за те, що вона дає можливість проявити себе. Ну, цікаво. Йога, стиль життя, давайте про неї і поговоримо. А скажіть, будь ласка, як саме ви, Тетяно, прийшли до того, щоб викладати йогу? До цього мене підбили мої знайомі, мої друзі. Тому що йога – це був наслідок тих практик духовних, які я шукала для себе. Коли в мене почали з'являтися питання, хто я, навіщо я тут на цій планеті, я поступово не пробувала різні практики і поступово прийшла до йоги, до одного з її напрямків – кундаліні-йога, який мені дуже близький, дуже мені відгукується, і почала активно займатися вдома сама. Я, звичайно, була в захваті від того, що відбувалося зі мною всередині, я розповідала своїм друзям, знайомим, з захопленням. Це були такі враження, І мені подружка говорить, а давай разом займатися, давай разом, ти мені будеш викладати, я буду за це платити. Я така, о, прикольно. Стартап готовий. І це почалось саме так. Одна знайома, потім друга, потім вони порадили своїх знайомих. І спочатку це було в мене вдома, а потім ми вийшли в парк, ми почали займатися в парку, потім мене запросили в центр, я почала викладати в центрі, вже зібралася якась група, і так от все це пішло. Ой, ну клас. Ну, ми тільки що чули про те, що інструктор живої йоги. Так. А чому саме жива йога і який взагалі це напрямок йоги, якщо ми кажемо про живу йогу? Важко виділити якусь школу, тому що зараз дуже багато різних шкіл, багато напрямків йозі. Є древні школи йоги, такі як хатха-йога, кундаліні-йога, є сучасні напрямки, флай-йога, пауер-йога. Я пробувала багато різних технік, пробувала і китайську гімнастику, і даосські практики, і в якийсь момент мені захотілося все це з'єднати. І зробити щось своє, що воно, напевно, не виплило, але жива йога – це ті практики, які я пропускаю через себе, які мені подобаються, і я їх об'єдную всі і разом ділюся з іншими людьми. Ну, а що саме для людей, які приходять на йогу, дає ця сама йога? Що вона дає їм? Зібрати себе в кучу. Докупи таку. І все, так раз і разом. Взагалі йога – це наука про життя, про те, щоб жити гармонійно і жити свідомо, усвідомлюючи своє тіло, свою фізику, усвідомлюючи свої думки, свої емоції і свою свідомість, і підвищуючи рівень всього цього, і якості тіла, і якості думок, і рівень вібрацій. Вібрацій. Да. Знаєте, є така пісня «Good Vibrations», я потім вам її поставлю. Ну що, Тетяна, з вами продовжимо? Дмитро, якщо про Тетяну я щось чув, то вас саме і Тетяна порекомендувала. Давайте поспілкуємося, але за одну хвилину, адже потрібно подивитися невеличке відео про вас. То, шановні, увага на екран.
Для Дмитра Попова йога стала способом життя. Це не просто виконання асан, але і здорове харчування, постійне особисте навчання та передача знань і досвіду іншим, підтримання морально-етичних цінностей. Дмитро практикує йогу вже четвертий рік, займатися почав за компанію, а викладати почав у 2016-му. Коли зрозумів, що за плечима є вже досвід та знання, якими він готовий поділитися з усіма бажаючими. Полюбляє відчувати на занятті дружню атмосферу, гармонії та єдності, запалювати в людях інтерес до йоги як до мудрого мистецтва життя. Ну що, подивилися? Багато цікавого про вас я дізнався. І таке питання. Ось я почув, що ви почали своє заняття йогою з того, що займалися йогою за компанією. Так? Так. А через який час занять за компанію ви зрозуміли, що йога – це для вас, і ви зрозуміли, що отримуєте сприятливу дію від йоги? Ну, майже одразу відчувається ефект від практики. Після першого заняття вже покращується свій стан, і контроль над емоціями, над собою, над своїм тілом відчувається. І потім вже кожна практика, кожен день практики дає все глибший і глибший ефект. І тому, в принципі, відразу відчувається від неї результат. Ну, а як ви зрозуміли, що ви будете викладати йогу? Ну, це майже рік пройшов, коли я практикував, вивчав філософію йоги, і потім вже зрозумів, що можна поділитися своїм знанням, досвідом з іншими людьми, і почав організовувати класи для людей, які цікавляться йогою, яким це цікаво, дуже хочеться займатися йогою, і шукають вони викладачів. А де ти саме займався? Де ти? Спочатку займався вдома, навчався у різних я викладачів, займався і на свіжому повітрі, і в парках, і в горах, і де тільки ми не займалися. І потім... Будь-де, так? Так, так, так. Будь-де. Можна йогою займатися навіть на дивані, вдома, на підлозі. Саме зараз. Ми це будемо робити. Є! Так. Ну, класно, чудово, мені подобається з вами спілкуватися. Що найбільше мотивує людей займатися йогою? Це поставлена ціль, у кожної людини своя ціль. Це покращити своє здоров'я, покращити фізичні дані свої, розвиток своєї свідомості. Ну, у кожного своя ціль, хто приходить в йогу. І для кожного свій є такий мотиватор. Я зрозумів. Класно. Клас, я дещо пізніше запитаю вас, як саме зробити найбільшу мотивацію для тих людей, які ще не знають, чи потрібно їм його чи ні. Тож подумайте. А поки будете думати, зараз традиційний челендж від ведучого. Є. Запитаю, чи ви готові? Давайте. Зараз я буду повторювати всі ті слова, які тільки що мені сказав Дмитро, з приводу того, що можна займатися будь-де. Ось і зараз ми з вами на екрані побачимо декілька різноманітних слайдів, на яких будуть зображені найкращі місця на планеті для заняття йогою. Вам необхідно буде назвати те місце. Яке буде на екрані. Все дуже просто. А хто перший, тому один бал. Вже потім будемо підводити підсумки. Хто переможе, тому поза ефіром подарунки. Є. Тож давайте розпочнемо. Номер один. Венеція. Венеція. Один бал у Дмитра. Давайте далі. Британія. Лондон. Є, продовжуємо далі. Наступний, прошу. Прага. Є, Прага. 2-1. Дмитро лідирує. Давайте далі. Прошу, наступний. Рим. Берлін. Ну, вона була дещо швидше. 2-2. Продовжуємо далі. Прошу. Ріо-де-Жанейро. Ну тут ви були одночасно, тому 3-3. Продовжимо далі. Барселона. 4-3. Тетяна, я вболіваю за вас. Дмитро, ви також серед фаворитів. Прошу, увага.
Кривий ріг, так! Я сказав, родичі, найкращі місця на планеті для того, щоб займатися його. Парк правди. Дмитро, Тетяна, вона леді, вона перемогла. Тож давай, поаплодуємо їй. Клас, і продовжимо ще поспілкуватися. Я хочу з вами на тематику саме харчування. А чи ви знаєте про такий міф, що в інстаграмі там всі пишуть про те, що йоги вони виключно вегани? Ну вони тільки це травичкою там кусуються. А мені цікаво, що ви скажете на це? Чи є ви тими самими веганами? Як ви сказали, що це міф, це справді міф, тому що я насправді харчуюсь, скажімо так, на першому місці, да, моя мотивація в харчуванні, я їм все, що я хочу. Шаурма? Хот-доги? А тут йде далі але, три крапки, але. Але займаючись йогою, я розумію, що моєму тілу некомфортно вживати тваринну їжу. Ну все-таки там десь... Тому я не вживаю те, що бігало, плавало, пригало, літало, тобто м'яса, риби, я такого не вживаю. Ну така вигана, хто такі? Вони всі кажуть, а вони молоко не п'ють. Навіть так. Ну, справа в тому, що підхід, так? Тобто я стала відмовилась від м'яса не тому, що я стала займатися йогою, а тому, що я почала, це сталося до йоги, а тому, що я почала займатися собою і слухати своє тіло. Так. Я знаю йогів, які вживають м'ясо, час від часу. Я знаю йогів, які там повністю на сироїдному харчуванні. Тобто все індивідуально, треба просто слухати себе. Я зрозумів. Дмитро? Ну, я також почуваю по своєму відчуттю, як себе краще почуваю після вживання м'яса, то дуже так недобре є відчуття. І, в принципі, я не їм м'ясо, рибу також, п'ю молоко, так. Так, хто це мене сьогодні у гостях? Ні, я вас підтримую, але я, на жаль, не можу. Насамперед, так, дуже важко потім займатися йогою після цього. Давайте так, я згадую одне таке заняття йогою, яке було знято в рамках Upgrade Project на Тутовий Рудан. Був такий проект, 2 роки він виходив, я його був керівником. Дякую. І там в мене є невеликий відеоролик з моєю участю в практиках йоги. Тож давайте саме зараз ми подивимося, а потім, шановні, після того, як ми переглянемо саме цей сюжет, невеликий такий, маленький, за моєю участю, ми дещо змінимо нашу локацію та проведемо невеликий майстер-клас з живої йоги. Так? Тож, шановні, увага на екран! Спинка рівна. Маківкою тягнемось вгору. Уявляємо, що у нас між маківкою і куприком у нас ниточка, на яку нанизані наші хребті. Я спочатку повинен знайти в себе маківку. Ну, десь там, так. Будемо робити вправу, яка називається «Їзда на верблюді». Дуже добре нас буде для... Пробачте, це важливо, яка нога зверху? Ні, в цьому не важливо. Ви дуже щось водиш. Можна змінювати. А у вас так гарно виходить, ви така ж гич. Це салосіни. Ну, я тепер зараз на я можу, але вони мене стримують мої рухи. Плечі йдуть максимально вперед. Вдих, видих. Для мене це не дуже просто. У мене якісь, мабуть, проблеми. Це все лосіни, Міша. Лосіни. Мені дуже подобається йога. За ці 2 хвилини мене вже омолодилися та втомилися обличчя навіть. Ну і що, шановні наші глядачі, під час невеликого роліку за моєю участю ми дещо змінили нашу локацію. І саме зараз, вперше на телеканалі Рудано в рамках дивану, ми з вами будемо учасниками справжнього майстер-класу з йоги. Живої йоги з нашими чудовими інструкторами. Тож, Тетяна, будь ласка. І так, сьогодні я пропоную попрацювати зі спиною.
багатьох людей в сучасному світі є проблеми зі спиною, так як ми мало рухаємось, ми сидимо, ведемо сидячий спосіб життя, тому декілька вправ для того, щоб ваша спина себе добре почувала. Спочатку вирівнюємо спинку. Цей комплекс можна робити в будь-якому положенні, можна на підлозі на каріматі, можна на кріслі, на дивані. Головне, щоб у вас була пряма спина. Ми спочатку опустимо голову і зробимо пару круговоротів голови в одну сторону. Розімнемо шию, шийний відділ, в іншу сторону. Що? Добре, крутимо головою, спина рівна. Тримаємо плечі рівні, зупиняємось, піднімаємо голову. Декілька круговоротів плечима, готуємо наші плечі до роботи. В одну сторону, в іншу сторону. У мене виходить. Дуже чудово, Міш. Да, ви прям професійний йог. Я не претендую, це звання. І переходимо до роботи з нашою спиною. Я сяду до вас боком, ви будете дивитися на хлопців, щоб був вигляд з усіх ракурсів. Ми концентруємо свій погляд в області серця на спині. Починаємо штовхати цю точку спочатку вперед, потім назад. Голова не залишається нерухомою. Виглядає це так. Ми робимо вдих, прогибаємо спину максимально вперед, між вперед. Чудово, так. Позаду зводимо. Це обладнання, знаєш? Я завжди кажу, що мене обладнання, тому що я не можу, а взагалі-то я не можу це зробити. Це так, відмазка. Прогибаємо спину, позаду максимально зводимо плечі і лопатки. Видихаємо, ведемо плечі вперед, округляємо спину. О, да-да, Міш, правильно. І знову вдих і видих. Вдих вперед, назад лопатки зводимо. Да, правильно. І видихаємо. Слідкуйте, щоб ваша шия не рухалася. Вдих, видих. Так багато за цим потрібно слідкувати сьогодні. Видих. Йога вона така. За спиною, за шиєю. Ви там слідкуєте за шиєю чи ні? Давайте, шановні наші глядачі, працюйте. Цю вправу можна робити від 1 до 3 хвилин. Сьогодні така лайт-версія в нас, щоб ви зрозуміли принцип роботи зі спиною. Ми пропрацювали всю спину, тепер ми окремо будемо включати верхню і нижню частину. Верхню частину включаємо так. Пальці переплітаємо, кладемо на потилицю. І починаємо робити ті самі рухи, які ми робили попереду, але підключаємо шию. Ми робимо вдих, прогибаємо спину, назад ведемо лікті, намагаючись їх звести. Тетяно, і відкидаємо що? Голову назад. Як відкидаємо голову. Виходить. Тягнемо носика до неба, вдих, видихаємо, округляємо спину і зводимо разом лікті. Вдих, зводимо лікті за спиною, видих, зводимо лікті перед собою. І ще раз вдих. Віж, як відчуття? Відчуття чудові. Видих. Я не знаю, це лише тільки початок, а я вже втомився. Чому це так? Скажіть, тому що треба щодня це робити. Вдих. Видих. Ось так от ми заблоковуємо свою спину. І ще разочок. Чи є якийсь оптимальний час для заняття йогою? Все залежить від того, скільки у вас є часу. Є комплекси, завдяки яким там за 5-10 хвилин можна активізувати зранку енергію, привести себе в тонус і побігти у справах. І так само виділити хвилин 10 ввечері, заспокоїти себе, щоб гарно спати. Якщо у вас є більше часу, можна більше часу. Ну, а ось саме цей комплекс, який ми тільки що намагалися за вами повторити, скільки він триває приблизно по часу? Ну, от можна почати з 5 хвилин, да? Тобто 30 секунд на першу-другу вправу, да? Коли ми крутили головою і плечима, а те, що ми працюємо зі спиною, по 1 хвилинці. І потрошку додавати час до 3 хвилин. 3 хвилинки. Так, да. Дивіться, 3 хвилин бачите? Кожну вправу. Три хвилинки кожну вправу зі спиною вийде десь 10 хвилин. 10 хвилин зранку, да, і зранку? Да. А якщо ввечері? І ввечері, після... так само. Так, ну, да, можна і зранку, і ввечері. Переходимо донизу спини, кладемо. Це ще не все. Кладемо руки на талію. І те саме, ми робимо вдих, відводимо назад лікті, намагаючись їх звести, пригинаємо спину, видихаємо. Підтягуємо, опускаємо голову на груди і намагаємось також звести разом лікті. Вдих. Ну, приблизно сантиметрів 70. Мені не вистачає. Є куди працювати.
працювати. А ну, а як вас? А вас? А, ну, ну, ладно, не тут буду. Головне, щоб активно працювали лопатки. Ви слідкуйте за лопатками. Вдих і відкидаємо назад голову. І видих, опускаємо голову до грудей. Вдих і видих. І ще разочок. Вдих і видих. І зупиняємось. Центр. Видихаємо, як відчуття? Відчуття класні, відчуття кльові, але я ще не розумію, чи я розслаблений, чи я дуже напружений. Тому що ця позиція, ви знаєте, ця позиція до мене вона не дуже підходить. Хто не звик до такого положення ніг, можна їх вирівняти. Можна сісти на диван і робити цю вправу. Можна сісти на диван, але найкраще, мені здається, знаєте, що зробити? Вмикати диван, що вівторка та що четверга. Все дуже просто. Дмитро, що з вами? Давайте з вами щось. Давайте продовжуємо нашої спини, гнучкості і зробимо Софійський круг. Який? Софійський. Софійський? Так. Це собор Софійський. Софій раніше використовує ці рухи, щоб налаштуватися, попрацювати з собою, з тілом. І будемо окружляти зараз. Окружляти? Так, спина буде у нас пряма, робимо подих вперед і окружляємо видих назад. Дуже легко, акуратно. Вперед і назад. Знаєте, я колись в дитинстві займався брейкдансом. І кожного разу, коли у нас була невелика розминка, ми робили оце такі рухи. Ага. А можливо, ми там зробимо єлік там якийсь чи ні? Легко. Добре. І міняємо в іншу сторону. Повертаємося. Вперед вдихаємо і назад видихаємо. Дивимося, як працює наша спина, концентруємося на диханні, як наші відчуття, як спина. Я не знаю, у мене там п'ята точка працює. Вона теж активно включається. Добре, і центральними поверхнями вдихнули. Подихати, давайте далі. Ну, шановні, я не професійний йога, майстер йоги, там, майстер йога, йода, вже йода, знаю. Магістр. Магістр йода. Так, давайте далі. Давайте і наступне. Вправа буде у нас. Становимося на руки і на ноги разом. Тут таке цікаве. Кішка і корова дуже гарно працює спиною. Так, кішка. Вдихаємо. Прогнули спину, добре. І потягнулися потім вниз, спину вверх потягнули. І міняємо. Скільки часу приблизно? 3-5 хвилин. Це дуже так ефективно вправа для спини. Це ми також займаємося розслабленням, так? І розслабленням, так, і працюємо зі спиною, з її гнучкістю. Можна вилікувати сколіоз, якщо є проблеми. Слухайте, Дмитра, сколіоз. Дуже, проблеми. Дуже поширена ви проблема. Ви начебто про мене кажете. Добре, потягнулися, посміхнулися і завершили. Завершили? Так. Клас! Ну, шановні, ну класно ж було. Було дуже чудово. Я маю надію на те, що вам також сподобалося. Ми бачите ось так у прямому ефірі на телеканалі Рудана. Вам провели невеликий екскурс до чудового та неповторного світу йоги. Тож, шановні, вмикайте ще раз диван на Рудані, що вівторка та ще четверга. А з нами сьогодні були Тетяна Максак та Дмитро Попов. Ну і що, шановні, як там кажуть в йозі? Сатнам. Сатнам. До нових зустрічей. Бувайте. Щасливо.